СБУ ликвидировала на Херсонщине террористическую группу, которая должна была совершить взрывы во время празднования Дня Победы. По информации СБУ, террористов финансировала и руководили ими российские спецслужбы. Также их подозревают в теракте 14 апреля в Новоалексеевке. Служба безпеки України виявила та затримала членів терористичної групи, які скоїли теракт на початку квітня в Генічинську. За нашою інформацією, вони планували здійснити ще один теракт в іншому населеному пункті цього ж району, а також, за нашою інформацією, планували терористичні акти на Херсонщині під час відзначення 71-ї річниці Дня Перемоги. Ми з'ясували, що ці люди фінансуються з російськими спецслужбами, і сьогодні тривають пошуки решток цих груп. Детальну інформацію щодо кількості ми можемо надати пізніше. У затриманих в автомобілі було вилучено пластид в тротиловому еквіваленті майже 40 кілограм.